Знаменита німецька модель Гайді Клум з середини березня зустрічається з гітаристом гурту Tokyo Hotel Томом Каулітсом. І весь свій вільний час зірка проводить з коханим. В даний момент 45-річна Гайді відправилася відпочивати з 28-річним рокером на яхті навколо мальовничого італійського острова Понце. Папараці підловили пару, коли вони цілувалися, обіймалися та насолоджувалися відпочинком. Для морської подорожі Клум обрала роздільний купальник пастельних відтінків, який чудово гармоніював з її засмагою.